Литовці, поляки спільно перемогли і вщент розгромили московську орду, зупинивши на десятиліття її просування на захід. Ми сьогодні разом з нашими братами-білорусами відзначаємо це наше велике свято, бо ми і нині стоїмо пліч-опліч в боротьбі проти сатанинської московської імперії, проти імперії Як вам? зла. Мені здається, ліпше. Треба робити скрини. За волю і незалежність Білорусі, за свободу. Ой, супер кадр. Сфоткайте хто-небудь, І ласка. процвітання наших народів, за свободу, рівність і процвітання всіх вільнолюбних народів світу. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Жили вечно! Живе Білорусь! Жили вечно! Живе Білорусь! Жили вечно! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Конечно, конечно. Але єдине, що міністром іде. А, я заспіла. Кілька слів. Я так розумію, ви мешканка Білорусі, у Так. Львові зараз живете, так? Не, я не живу у Львове. Єдине, що я б не хотіла висвітляти місце, де я живу, тому що це небезпечно для мене. Розкажіть, сьогодні вийшли на таку акцію підтримки, спілкуєтеся зі своїми власне, земляками. Яке зараз настрої в Білорусі? Розкажіть, от наскільки важливі такі акції в різних містах, зокрема і в Україні? Ці акції дуже важливі, тому що під час, коли проходили світові акції, я ще була в Мінську, також була на площі зі своїми друзями. Це було незадовго до мого приїзду в Україну. І те натхнення, яке ми отримуємо від таких акцій, ми бачимо, що світ нас підтримує, коли ми робимо деякі речі, які дозволяють нам замовляти про те, що Білорусь має бути вільною, незалежною. Це дуже нас підтримує, що ми рухаємося в правильному напрямку, ми маємо світову підтримку, і такі акції для Білорусі, вони зараз просто як повітря необхідне. Скажіть, наскільки зараз режим теперішнього президента утискає всі опозиційні сили, зокрема в будь-яких куточках Європи? Злочинно Режим Лукашенки гвалтує білоруський народ уже 26 років. Це абсолютно забетована система. Як кажуть в Україні, лупайте ту скалу. Ми лупаємо, і ця скала вона вже починає валитися. Лукашенка, він думає, що опозиція – це декілька людей. Опозиція зараз в Білорусі – це весь народ. Зараз немає лідера чіткого, який би вів людей. Люди групуються між собою, самоорганізуються, тому що вони чітко знають мету і до чого вони йдуть. Їм не потрібен зараз лідер, їм не потрібен зараз лідер опозиції. Лідери опозиції зараз або за кратами, або я, як один з активістів команди Статкевича, я знаходжусь за межою. Ми працюємо тут. Тому опозицію знищувати для Лукашенка – це визначає знищити весь народ. Він цього фізично не зробить. Як вас звуть, представляєте? Олена Філатова, команда Миколи Статкевича, Народний громадян. Дякую. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Героям вмирають! Віримо! Можемо! Віримо! Віримо! Можемо! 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 Білоруським героям тричі! Слава! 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 Нація народжується тоді, коли в рідну землю падають перші краплі крові героїв, які полягли в боротьбі за свободу і незалежність. Пам'ять наших героїв вічно житиме в наших серцях.